Окупанти відмовляються їхати на штурм Авдіївки. Повідомляється, що російське командування змінило тактику в районі міста. Тим часом сили оборони наступають на Бахмут. Про ситуацію на фронті і не лише, друзі, будемо говорити далі. У цьому випуску ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк. Для нас це дуже важливо, дуже приємно і дуже цінно. Починаємо. Понад 30 російських солдат, яких привезли у Воронеж, відмовляються сідати на літак до Ростова. Звідти їх мають в Донецьку область відправити. Відео публікує телеграм-канал «Астра». За даними окупантів, військових відмовників планують відправити до Ростова, звідти на штурм під Авдіївку. Раніше їх тримали у нелегальній в'язниці у так званій ЛНР, а звідти вивезли на полігон у Курську область. Давайте послухаємо. Ось стоїмо, коротше. Ось ці тезники, ось ці самоліти. Ось він. Который должен нас посадить и увезти куда-то в неизвестном направлении. Там сидят ВПшники, которые сторожат на. Я с госпиталя приехал вообще, и это, приехал в часть, а меня с частью так пальцем тыкнули, по фамилии назвали, там 10 человек вывели из строя, увезли в эту рассыпную, посадили в эту яму гнилую, в подвал, ну там видео есть, все и жили в этом же месте, и я не один, вот 30 человек. Даже, по-моему, уже больше 30, 33, по-моему. Чи є у них шанс не брати участь у наступі? Навіть не можу сказати насправді, адже для Росії найголовніше – це захопити території. А рахуватися із людським ресурсом в Кремлі не вважають за потрібне. Але давайте повернемося до Авдіївки. Загарбники за останні кілька днів вдвічі зменшили кількість спроб штурмувати це місто. Однак окупанти почали закидувати місто авіабомбами. Про це розповів, зокрема, речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Водночас, на Мар'їнському напрямку, тим часом росіяни атакують з тією ж силою. Будемо далі цитувати. Противник тільки за дві ночі скинув в район Авдіївки 40 керованих авіабомб, але кількість штурмів на цей час стала дещо меншою. Можна сказати, навіть в два рази, якщо порівнювати з позавчора і вчора. Кінець цитати. Штупин каже, що така тактика росіян не дивна, бо ж за 5 днів вони втратили в Донецькій області близько 2400 осіб убитими і пораненими. За цей же період Сили оборони знищили близько 150 одиниць бронетехніки окупантів. Між тим, співзасновник Deep State Роман Погорілий наголошує, що у росіян у Авдіївці зовсім невигідне становище, але навіть попри це окупанти не відступають. Цитуємо далі. Авдіївка – надзвичайно величезний тиск, і ми всі бачимо. Південь так само, вони постійно підтягують туди резерви, намагаються контратакувати, хоча в них нічого не виходить. Сили оборони їх зупиняють, завдають вогневого ураження, але їх настільки багато, що ми не бачимо оцих просувань і суттєвих змін по лінії бойового зіткнення. Попри їхнє невигідне становище та величезні втрати, вони не хочуть іти. Тримаються. І, на жаль, поки ця тенденція не змінюється, друзі. А що кажуть наші військові? Український військовий Максим Морозов прямо з Авдіївки розповів про дії окупантів. Він каже, що ситуація і справді нелегка. Про таке він, зокрема, заявив в інтерв'ю колезі Василю Голованову. Давайте послухаємо. Наразі ситуація надзвичайно важка. Критичні дії ворога продовжуються, тобто він продовжує свої штурми. Штурми не приносять їм бажаного успіху, тобто ці всі якісь локальні такі, їхнє локальне просування, воно поки що не несе там стратегічному чи навіть тактичному якусь перевагу. Розширення тих сірих зон, які вони розширяють, їм ніякої переваги не дає. Ну а тепер трошки про хороше. Українські бійці продовжують тиснути на ворога на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. ЗСУ просуваються західніше Вербового і південніше Бахмута. Ну і завдають значних втрат окупантам. Про це каже речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов в ефірі телемарафону. Коротко процитуємо його. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, мали частковий успіх західніше Вербового. Працюють і наші бійці ССО. Лише за тиждень їм вдалося знищити російської техніки на 25 мільйонів доларів. Цитуємо. За певний тиждень влаштували оператори одного із підрозділів ССО окупантам на Запорізькому напрямку. Бійцям ССО вдалося виявити та ідентифікувати важку техніку противника і скоригувати по ній вогонь артилерії. Значить, наші герої мінуснули БМП-21 «Град», БМ-27 «Ураган»,
важку вогнеметну систему ТОС-1А, РЛС «Зоопарк». Друзі, давайте подякуємо Збройним силам України. Ви на Фабриці новин. Спасибі величезне за увагу. Не забудьте полайкувати це відео і, звичайно, залишити коментар з усілякими приємностями та побажаннями ЗСУ. Мене звати Юрій Бібік. Побачимось.